Як от, ну, враження від програми? Незадовго? Незадовго, але я хотів би сказати, що вона актуальна до сьогоднішнього дня. Чим вона цікава? Тим, що експерти виступали, практики, які от із сьогоднішнього реалії бізнесу, і вони давали свою думку, свою експертизу тому, що відбувається. І коли ти одною людиною там не в змозі осягнути події тих експертиз, які там в агросекторі, коли з тобою ділиться жива людина, яка в цьому достатньо глибоко, і вона дає там ті чи інші свої лайфхаки життя, ти їх просто розумієш, береш і трошки зменшуєш енергії на пошук, що працює, що не працює. Тобто ваша навчальна програма дала мені отаку, знаєте, стислу дорожню карту, як рухатися в сьогоднішніх реаліях, тому що змінилося кардинально, змінилися ринки, змінилися відносини, змінилася логістика. А на жаль, аграрний сектор в реалізації зерна сьогодні дуже залежний до логістики. І розумієш, що тих там 3, 5, 10 доларів логістики, які ти можеш знайти, це твій вже заробіток. Раніше то зовсім по-іншому було. В аналізі ґрунті я дуже по-іншому подивився після лекції Валерії, зовсім по-іншому подивився на свої результати, ну, на свої аналізи. І мені було цікаві деякі моменти, які вона озвучувала під час навчання. І ми з нею вже там приватно обговорювали їх. І я для себе знову продвинувся або поглибився в розумінні своїх ґрунтів і своїх підходів до роботи з цими ґрунтами. По силобеги, це, напевно, питання дуже актуальне. І людина розказувала практичні речі. Оце роби, оце не роби, оце ми робили так, і ми отримали отак. Ми отримали по грантовій програмі силобеги. До сьогоднішнього дня ще не було необхідності, але є ймовірність, що під кукурудзу в нас весь урожай не поміститься в наші склади, бо там зараз лежить ріпак, там зараз лежить пшениця, соняшник. Раніше це було по програмі реалізації. То я думаю, що в цьому році є їм велика ймовірність, що ми застосуємо наші силобеги. Я давав подивитися нашим головному інженеру, головному агроному, для того, щоб вони вже розуміли, яка, що нас чекає, і могли вже готувати нашу технічну базу і ті необхідні моменти для того, щоб ми були на моменті готові. Тобто досвід практикуючих людей нам просто дає нам сьогодні алгоритм, що нам треба сьогодні діяти, не шукати. Так. А там, ну, було все-таки 20 занять. Там чи не забагато було якоїсь там теорії, води? Ну, я людина така, що якщо я бачу, що людина практик, я його вникаю, слухаю, і там мій принцип взяти від практика оті нюанси тої чи іншої роботи, щоб зробити якомога менших помилок. Тому що на своїх помилках ти вчишся, на чужих помилках ти там отримуєш якусь дорожню карту. Тому чи довге навчання? Ну, не можу я сказати, що воно довге. Як практична інформація, ти сьогодні можеш відкрити ту чи іншу, якщо в тебе сьогодні питання там в мене виникне через місяць-півтора по рукавам, то я відкрию ваше навчання, ми його просто ще раз проглянемо і зробимо для себе те практичне, що нам зробити. По аналізу ґрунту з агрономом ми обговорюємо вже сьогодні стратегію, що ми, як ми рухаємося. Сьогодні вартість добрив. Добре, що вона менша, ніж в минулому році, але вона все одно ще не така доступна, ну, не така вже, щоб застосовувати його по рекомендаційним нормам. Тому ми шукаємо зараз моменти, де ми можемо їх зменшити. І лекції Валерії дають можливість це вже це робити.